мітинги на підтримку районних лікарень. Така перша реакція людей на оголошення попередніх списків опорних медзакладів. Найбільш невдоволені на Вінниччині. Там активно стали на захист лікарень у Крижополі, Шаргороді та Барі. Люди впевнені, що їхні медзаклади нічим не поступаються визначеним у департаменті охорони здоров'я. Що чекає на людей та персонал клінік? Дивіться далі. Хірургія, травматологія, пологове, неврологічне, загалом 11 відділень, а ще рентген, кабінет ультразвукової діагностики та фізкультури, величезна поліклініка. Це Тульчинська районна лікарня, яку визначили опорною в регіоні. Аби отримати цей статус, тут готувалися кілька років, закуповували апаратуру та наймали спеціалістів. У нас є чудовий, навіть по нинішнім міркам, сучасний хірургічний корпус, на якому розташовуються відділення як хірургічного профілю, реанімаційне відділення, оперблок на 5 операційних. Вінницька область матиме 10 опорних лікарень. Одна з них обслуговує 60-70 тисяч людей. Їх обрали за однаковим принципом – обладнання, чудові спеціалісти, відділення екстреної допомоги. Доїзд сюди не повинен бути довшим за годину. Та найголовніше – лікарня має працювати цілодобово. Оснащені ми аналізатором гематологічним, який виконує 21 показник, є імуноферментний, напівавтоматичний біохімічний аналізатор. Крижопіль за 60 кілометрів від Тульчина. Та мешканці маленького містечка проти доїзду в опорну лікарню. Свою районну вважають не гіршою. Якщо у нас ще не будуть закриті переїзди, у нас бувають закриті переїзди по 40 і по годині. А людина знаходиться у швидкій і буває із перитонітом. Утримувачі і засновники районної лікарні не слідкували за ходом реформ. Тому треба було працювати над цим 2 роки, і цього би не сталося. Сучасні палати, обладнання, хірургічне, терапевтичне, пологове та реанімаційне відділення, лабораторія. У Крижопільській лікарні є все для повноцінної терапії. Це електрокардіограф і передача на Вінницю електрокардіограми. Це те, що повинно бути в терапевтичному відділенні? Це те, що повинно бути. Через брак медиків Крижопільська лікарня не потрапила до списку опорних. Та за кілька останніх місяців сюди найняли 3 лікарів. Ми подали 20 пакетів до НСЗУ. Пологи, амбулаторна допомога, вся діагностика. Лікування хворих з туберкульозом, реабілітація. Лікарня працюватиме попри наявність неподалік опорного закладу. Та Тульчинську фінансуватиме Національна служба здоров'я. Натомість крижопільських медиків мають фінансувати з місцевих бюджетів. За попередніми розрахунками, для того, щоб відповідно вимог законодавства, вимог реформи, нам потрібно біля 50 мільйонів. На даний час це буде проблематично. Хоча кожна районна лікарня має шанс до кінця року поповнити списки опорних, на Вінниччині люди вже вийшли на протести. Вимагають від місцевих громад підтримати заклади фінансово, аби ті не закрили. А технічно вони були не гіршими за опорні. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV.